Масштабна акція із садіння дерев завершилася у передмістях Києва. Лісові господарства за допомогою активістів узялися відновлювати місцеві ліси. І протягом вихідних їм удалося висадити 100 тисяч саджанців. Докладніше, Анастасія Старовойт. На 100 тисяч дерев кількасот активістів. Долучитися до відновлення лісів міг кожен охочий. Цьогоріч фронт роботи був чималим. Площа загальна суцільної посадки в цьому році в нас склала 3 гектара. Потім в рамках доповнення культур, які посаджені в минулі роки, теж було доповнено близько 18 гектар. І ще плюс ми створили культури під пологом лісу, тобто там, де насадження ще є, але воно вже і зріджене. Насаджували і там, де ліс знищили шкідники чи вогонь. Ось ця ділянка вигорала вщент кілька років тому. На її відновлення пішло майже 10 тисяч сіянців. Ось такого маленького сіянця виростає повноцінна сосна. Щоправда, знадобиться їй на це майже 80 років. Активісти організовані акції раді, особливо ті, хто не має змоги посадити дерево вдома. Кажуть, від природи потрібно не лише брати, а й віддавати щось натомість. Як вона нам дарує свої плоди, як вона нам дарує всю себе і взагалі вона нас оточує, так і ми маємо щось робити для неї, дарувати своє тепло, дарувати свою допомогу, яку ми можемо зробити, і так, дарувати маленьке життя. Малечі така ініціатива теж до вподоби. Дуже класно саджати дерева і на свіжому повітрі бути. Окрім сіянців, прихисток дали і кажанам. У рамках акції для них у лісі розвісили будиночки. Організатори впевнені, це також допоможе відновити життя на спустошених ділянках. Анастасія Старовойт, Сергій Коваль, новини телеканал «Інтер».